Я зараз дуже-дуже швидко пройдусь по нашому асортименту, всьому при всьому. Це здоровезний гарний лімонграс. Далі в нас починається м'ят. М'ят ми маємо аж 15 видів. Тобто це марокканська, полунична, апельсинова, шоколадна, лимонна, яблучна, ананасна, мандаринова, грейпфрутова, джинджер, тобто імбирна, бананова, кріспа кучерява, якіма, дуже ментольна, м'ята корсиканська, м'ята мадерійська, меліса лимонна, жовта-зелена, скажімо так, полинь колоплан, пахне колою, лофан тібетський, солодка трава ацтеків, ананасна шавлія, джегулан, Алоїзія цитрадора, неймовірний лимонний, монарда або бергамот, дубровник вічно зелений. Три види ми маємо тархуну, вієнсоп фефекорн та ізраїльський гісоп, бадьян кімнатний, неймовірний, особливо до теплих зимових напоїв, евкаліпт, пасіфлора або маракуя, заспокійливу дію. Отакий красунчик зараз Карпатен, чабер, чабер Беліро, чабер Остер, далі орегано Пончо, орегано Панта, орегано Голтелер, душиця компактом, тім'ян, лимонний Сільвер, лимонний Замбезі, лимонний містичний лимон, Замбезі, Сільвер, Донна Валей, класичний, ні, це гірський тім'ян Фокслей, класичний Голден Дварф, тім'ян Фредо, тім'ян Фаустіні, тім'ян Компактус, тім'ян Кріпінред, тім'ян Коцинеус, персикарія, базілік, особливо це Magic White, Magic Blue багаторічний та багато інших базиліків, талкарі, мінікарі, розмарин, чотири сорти також спіді, абраксас, бол і барбекю, багаторічні томатики, перчики, цибуля, шавлія пурпуресценс, шавлія срібна, шавлія дібровна, декілька сортів, сантоліна срібна зелена, дереві Red Shades, звичайно, ехінацея, новинка в цьому році Медікус, полень лікарська, пеларгонні ароматні фундук, апельсин, москіто шокер, парфум. І нарешті лаванда, кімнатна агната, бандера, Кастіляно Пінк, бандера пурпурова, Аларді Мерло, Спеніш Айс, Платінум Блонд, далі вже відкритий ґрунт. Це біла Вайтсен Серлі, Хіткот Блюстрейн, Елізабет і нарешті середні це Грапенфол та Платінум Ніка, ще є от такому розмірі. Оце коротко про основний товар, яким ми займаємось. Звертайтесь, більшої колекції нема ніде, ще й в пристойній якості і великих кількостях. Чекаємо на ваші замовлення і передзамовлення, зокрема.